Привіт усім. Сьогодні я хотів би поговорити про польський танк 10-го рівня CS-65. Давайте разом глянемо, що воно взагалі таке. Ми маємо тут супер потрібну механіку, яка по суті не потрібна. Цей танчик я давно хотів, але також вийшло, що я пограв трошки в натиску, там просто брєдом страдав, фармив по суті бони, і мені зайшла там CS-очка, і я рішив собі вже її взяти як на основу. Отже, що ми тут маємо? Ми тут маємо з головного такого режим, який по суті нам дає такий непоганий буст по швидкості. Але ми маємо за цей режим розплачуватись 2 секундами стояння. Тобто ми нажали кнопочку, перейшли в режим швидкісний, нажали, постояли, як то кажуть, 2 секунди, нажали кнопочку, перейшли в режим для стрільби. Давайте розглянемо саме цей от танчик. Взагалі, що в нас є по броні? В нас є 90-мм НЛД, 80-мм ВЛД, що дуже, як би кажуть, мемно звучить. Ну, тут, в принципі, самі бачите, розумієте, 80 мм вони, на жаль, не, можливо, за рахунок якогось рикошету ви ще щось там відіб'єте, але будь це вже ББшечка, це просто буде, ну, пробої всюди, куди тільки вас хочуть. Де ви можете щось порікошетити, це от суто ця от частинка, масочка, який намальовано 260, ну по факту там так і є 260, просто тут незрозуміле буде попадання, попадання в пушку і тому подібне. Торчить у нас лючочок, він не такий звичайно великий, але порта в нас 50 мм. Тобто танкувати що так, вас по суті, ну... Геймплей чисто як на леопарді. Що ми маємо по гарматі? Ми маємо бронебійний з Шкодою 390, пробиттям 259. Кумисік ми маємо вроді в 320, якщо не помиляюсь, 330, зараз таки глянемо. По факту тут 315. Ну, самі розумієте, як то кажуть. Маємо далі в моєму варіанті, ну тут просто екіпаж недокачений, в моєму варіанті по суті маємо 0.35, 300 ДПМ, майже 3200, час зведення в нормальному режимі 2.2, в такому 3.38, перепрошую. Китаю я з закалочкою, тому що, ну як би я от такий, хочу більше ХП. Тут і 260, ну 160 хп накидує нам. Тут можна, в принципі, більше такого нічого не розглядати. До речі, УВН мінус 8. З ще приємного, ну, обзорчик це можна апнути. З приємного, що можна взяти по польовій. По факту, це є зведення, це є розкид, розмір кола, можна взяти по факту. Хоча тут, ну, нехай так от беремо до скритності, звісно ж. Розміру кола зведення, ну це 0.32 виходить, знаєте, я би трошки побоявся, бо тут КД ріжеться, ну, в принципі, ок. І тут можна швидкості зведення. Ось таку от бустанути, будете мати 0.32 і 2.11. В принципі, потужність двигуна, ну, таке, не сильно воно, якби важливо. Так що, отже, попадаємо ми до вісімок. Як бачимо, студзянки з непоганим... сетапчиком, як для нас. Ну, тут можна грати, тут можна щось розривати, бачимо. Режимчик, будемо їхати на ліво і пробувати когось відстріляти. Не знаю, я от тільки постояти, мабуть, варто, чи зразу відстрілювати. Ну, цього я не можу, як то кажуть, сказати. Так, давайте ще це от зробимо ось так от. Оп. І по суті, супер.
суті, супер. Краще в нас маневреність і тому подібне. Краще, звичайно ж, гармата. Що ж тут казати? Не буду я стояти все-таки на відстрілі. Не бачу тут ЛТВ. Ой. Ну, бачите, надшвидкість породжує над ДТП. Не бачу я тут сенсу сильно їхати і відстрілювати, так що... Ага, їхній ЛТВ, до речі, зайняв позицію, яка дуже правильна, я так розумію. Приїхали ми тут. Оп. Взяли режимчик. Бачите, дали тут по ТВП. Так, ТВП. Даємо тут цьому. Батон за танк. Ну, це вже гібленьке діло. Тут не хочу, щоб мене, як то кажуть, так просто в ноль вифермили. Тому я трішечки поїхав з позиції. Не ба... Дивіться, хто це. Даємо тут в ТВП. Пише ТВП-шку відкидати. Ми тут хоронимо. Хорош! В принципі, бій не сильно такий для нас. На стрільні може видатись. Бачимо поки. Можливості як такої немає багато. Нас стріляти. І це стоковий дамаг. Ой-ой-ой, дуже гарно залетіло, до речі. Я б сказав топово. Можна цього, по суті, хоронити. Ой, тут дуже-дуже чудово. Вони все-таки зуміли добити. Бачимо тут цього чудіка, який. Ви... Ну, блін. Угу. Добре. Добрали. Ну, так-то в нас непоганий тут бій нарисовується. Не хочу тут сильно получати зараз. Бачимо, хтось там блайндить. Не догадались, до речі, вони ламати цю от сторону. Ой, чудово, ой, чудово, боже. Слухайте, вони їх просто зараз запушать. Можливо, зараз хтось вистрелить по млєшці. Чи ще по комусь, і я тоді зможу накинути. Ну, я зведусь на всякий. Нам вартує взяти цей режимчик, їхати на просто... Як кажуть, зірви голову. Конвей, СТРВ, не знаю, хто тут може бути. Ось тут... Цей хлопець, як то кажуть, є. Так і все, ми вже, по суті. Ну, режимчику. Ага. На жаль. Угу. РВ, бачимо, вже дає з бази. Слухайте, а... Слухайте, мені це взагалі не подобається так. Все. Мушу стояти, чекати. По факту. Бабаха, можливо, дасть. Хорош. Зараз, можливо, бабаху доберуть. Добре.
Тут блайнди прям дуже жорсткі. Можливо, тут і ЛТ-вод якийсь стоїть, ще хтось. Будемо дамажити тут конвоєм. Добре, Райан. 3700 носіє. Ну і останній хлопець 3700. В принципі, бій досить таки показовий, тому що цей танчик може настрілювати, але от в таких от перестрілочках. Тільки він десь вилазить, він получає на все обличчя. Ви розумієте, чому я взяв там ще закалочку. Ну, якось так. Чи вартує він чогось? Так, вартує. Ми, по суті, тут накидали трошечку так легенько. Ну, він леопардоподібний. Якщо ви любите такі танки, ну, велком. Якщо ви не вмієте грати так, якщо ви не знаєте, куди поїхати, і що, де, як стати, і куди стріляти, ну, то, мабуть, вам цей танк не підійде. Що ж, всім дякую за перегляд. Це я вам так чисто експромтом показав бій. Бій вийшов досить такий, ну, не скажу, що хороший, просто такий нормальний, стандартний бій, де ви щось там можете, але не все. Що ж, дякую всім за перегляд, і не забувайте, що Україна у нас переможе. Всім до побачення.